Громадяни почали вірити у реформи та країну. До Івано-Франківська релокувалась громадська організація «Смарт Медіа». Одним з її ключових проєктів є реформи для громадян. Голова організації Олександра Щукіна розповідає, війна підштовхнула владу до значних змін. І нині ми спостерігаємо, як різні галузі реагують на виклики, щоб полегшити життя громадянам. Наприклад, реформа цифрової трансформації, на мій погляд, дуже успішна, і війна навпаки підштовхнула і показала її ефективність, що користувачі, наприклад, додатку «Дія», якщо вони до війни їх було 8 мільйонів, то зараз це 18,5 мільйонів. І навпаки, реформа цифрової трансформації, вона показала свою необхідність і те, що необхідно все проводити в електронний формат. Люди змогли не втратити свої документи. ВПО отримують допомогу через «Дію». Тобто це дуже важливо. Так само і медична реформа показала свою ефективність. Вона дуже вже не нова, але вона показала те, що люди змогли отримувати послуги, навіть вже переїхавши, і лікарі їхні також змогли отримувати заробітну плату і не втратили свою роботу. Змінилося й ставлення українців до реформ. Експерт громадської організації «Смарт Медіа» Віталій Світлик каже, якщо до повномасштабного вторгнення більшість не вірили у зміни на краще, то нині довіри більше. Однак залишається актуальною проблема необізнаності. Люди в більшості не розуміють, які реформи відбуваються в країні. А у нас зараз йдуть реформи в швидкому, галопуючому такому темпі, оскільки війна спровокувала ці процеси. Нам, як громаді цієї країни, потрібно відстоювати свої права. Ми повинні заставляти владу працювати в правильному напрямку. І, до прикладу, як ми бачимо, зараз головна проблема в країні – це боротьба з корупцією. І якраз ця система «Дія» нівелює багато аспектів щодо того, щоб там через якогось чиновника йти взяти довідку, щоб без черги. Там ми бачимо зараз там про розтаможку автомобілів, що там вже підраховували експерти, це буде дешевше, чим іти там різні брокери поза чергою. І вся ця система, яка роками напрацьовувала, щоб ми платили якісь там відкати, то це можна перенести в смартфон, і таким чином ми швидше попадемо в Європу. Ще однією масштабною темою, над якою працює організація, є відбудова країни. І за результатами опитувань, які проводили активісти, 80% українців хочуть у цьому приймати участь. Проте не знають, чим саме можуть допомогти, тож в організації працюватимуть над тим, щоб це змінити. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».